днями українці зустріли Новий рік у своїй історії. Вільні та впевнені у своїй перемозі. В мене не було новорічного настрою, і завжди в мене в перших числах грудня вже стояла ялинка, але перед Новим роком не до ялинки було, але я змусила себе достати ялинку, прикрасити її. Я люблю дарувати подарунки, я починаю це зі свого будинку, прикрашаю спочатку його і дарую йому обов'язково щось на Новий рік. І, звичайно, в мене завжди біля ялинки багато-багато пакуночків для всіх моїх родичів, близьких, подруг. В цьому році це було набагато складніше зробити, але такі невеличкі сувеніри для підняття настрою, вони, звичайно, були. Щастя, як стиль життя у будь-якій ситуації, то вибір нашої гості. Зустрічайте, Валерія Іноземцева. Валерія, я вас вітаю. Вітаю вас. Ви та жінка, для якої щастя – то стиль життя. Ви амбасадор дуже багатьох українських брендів. Ви працювали у сфері антивікових технологій. Як змінилися ваші професійні звички, ваші хобі, коли почалася повномасштабна війна? Звичайно, війна поділила життя будь-якої людини в Україні на дві частини. Да? І те, що було в минулому, воно ніяк не може бути вже в майбутньому в такому стані, як раніше. Всі ми пройшли цей період трансформації, і наша діяльність теж пройшла цей період. Звичайно, перші 2-3 місяці, коли почалась війна, я думаю, багато хто із нас зайнявся волонтерством і поставив багато своїх бізнесів чи роботу, якщо це була така можливість, на паузу, хтось продовжив це робити. Десь 2-3 місяці я займалася більше допомогою армії, допомогою біженців, але через 3 місяці люди, мої клієнти, зрозуміли, для яких от тема здоров'я стоїть на першому місці. Вони розуміють, що на війні психологічне і фізичне здоров'я, воно тим більше має великий пріоритет, особливо для тих людей, хто психологічно був залежен, да, від різних проявів війни. І клієнти почали самі шукати мене, тому мені прийшлось почати працювати. Наскільки мені було це складно і тяжко, але я почала це робити. Який був основний запит? Чого хотіли жінки? Хотіли нових суконь, хотіли нових емоцій. Питали у тебе, як можна справитися зі своїм якимось емоційним вигоранням, стресом, якоюсь нестандартною ситуацією, яка, звісно, скажімо так, торкнулася кожного українця. По-перше, це була проблема психологічного здоров'я, да? Тому що ми всі були в стані стресу, кожен на своєму рівні. Я, незважаючи на війну, зрозуміла, що я достатньо психологічно стабільна людина. Ось, і тому мені прийшлося більше допомагати в цьому сенсі. Як психологічно, хоч я не психолог, але в мене велике оточення і багато хто звертався, задавав питання, як я можу спокійно це все переносити, коли в мене чоловік на війні. Потім це були вже різні продукти, пов'язані з психологічним станом. Я маю на увазі сферу антивікових технологій і ЦБАДи. І таким чином, там трошки, безумовно, наверное, до сфери моди, стилю. Я повернулася як амбасадор бренду вже тільки влітку, скоріше навіть уже восени. То не було бажання, щиро кажучи, щось особливо змінювати в цій сфері. Війна торкається кожного українця. У твоїй родині я знаю, що чоловік на війні з самого початку. Розкажи про це. Наскільки це було складним рішенням для вас, для нього? І, можливо, що було найважчим у цій ситуації? Що було найважче прийняти? Це був його вибір 25-го числа. Він пішов у військкомат, попередив мене перед цим, що на наступний день йому треба зібрати речі. Ну, звичайно, я вважаю, що він достатньо дорослий хлопчик. І в 57 років він
сам вирішує, що йому робити. Мені це було дуже складно прийняти. Я розуміла, яка це відповідальність, але в нашій сім'ї завжди прийнято так, що кожен особистість і кожен приймає своє, а я вже повинна була просто підтримати і прийняти. Точніше, може і не підтримати, може я не хотіла це підтримати, але я прийняла це, розуміла, що я ж не можу на чоловіка впливати, заборонити йому це зробити. Тим більше я вважаю, що ті люди, які це зробили в перші дні війни, це були той час, коли кожен вирішував для себе найголовне. Да? Тому що багато людей, вони одразу поїхали, забрали дітей, вони поїхали з країни. Хтось почав волонтерити, хтось пішов в військкомати. Оцей перший тиждень, мені здається, він вирішив долю багатьох людей із нас, українців. В нього була така доля, і я для себе вирішила, що я на неї вплинути не можу. Ось тому, ну, звичайно, мені було страшно перший тиждень, може два, коли я не знала, де в якої точки фронту він опиниться. Але після того я зрозуміла, ну є ж люди, які кожен день йдуть на роботу і ризикують своїм життям. Наприклад, пожежники, поліціянти. Да? То чому я не можу прийняти, що на сьогодні у мого чоловіка от така робота, і він повинен її виконати, тому я вирішила зосередитися на тому, як зберегти свою енергію. Тому що я дуже гарно розумію, як ця енергія працює між жінкою і чоловіком. І таким чином все норм. Напевно, тому ви дуже багато років у шлюбі. Скажіть, скільки? У нас в листопаді було 35 років сумісного життя. Ми дуже мріяли поїхати відпочивати, тур по Італії. Ну, війна все змінила, на жаль. І дякую, що на 5 днів він приїхав у відпустку першу, як з початку війни. І святкували ми вдома. Ваші короткі зустрічі – то суцільне щастя. Тобто взаємоповага, довіра – то є такий баланс, який є між жінкою та чоловіком навіть на війні. Я знаю, що ви дуже багато раніше займалися спортом. Щодо спорту зараз у вашому житті, тому що це така надихаюча складова, я думаю, що дуже багато людей під час війни почали забувати про деякі речі і дуже довго, скажімо так, приходили до тями, що робити далі. Для мене спорт завжди був на одному із головних місць життя. Ну, не знаю, я така народилась, ніхто мені ж не зробив такої. Да? Ну, мені завжди це подобалося. Я років, наверное, вже за 50 почала бігати, відкрила для себе біг. Хоча я знаю, що багато от людей кажуть, ні-ні-ні, особливо жінки, біг – це не моє, я його не люблю. І щиро кажучи, я його теж не люблю, але я дуже люблю свій стан після бігу, тому що він дає дуже гарну енергію, він дуже класно включає лімфодренажну систему. І люди, якщо от ти побачила, люди, які бігають, вони ніколи не мають зайвої ваги. Тому що вона от дуже добре стимулює, працює, да, лімфосистема, і ти можеш гарно їсти, трохи дозволити собі більше, наприклад, спиртного випити, але якщо ти знаєш, що в тебе завтра буде пробіжка, в тебе нічого не залишиться. І на війні цей стан стресу якраз, не вистачає енергії, і біг мені давав цю енергію. Тому я, мабуть, вже через місяць включила обов'язкові пробіжки 2-3 рази на тиждень. Дуже мене врятували мої Happy Woman, тому що ми бігаємо в суспільстві Happy Woman, да, яке в свій час організувала моя подруга Світлана Ліщинська. І, до речі, Happy Woman якраз організували перший наш волонтерський центр. І отам от в суспільстві жінок, які були пов'язані одними цінностями, да, мені дуже спокійно, достатньо спокійно, скажімо, я прийняла от початок війни, бо не було коли стресувати і нервувати. Ми цілий день працювали, ввечері ми всі уставали, ми одна з одною постійно спілкувалися, і ще й по суботам почали бігати і підтримувати своє здоров'я таким чином. Твоя професійна діяльність, вона дуже різнопланова. Напевне, ти жінка self-made, яка сама себе створила. Я би тебе назвала сучасною дніпровською хакамадою, дуже різноплановою, іконою стилю, дуже харизматичною і дуже різною. І я вважаю, що багато жінок, дивлячись на тебе, вони надихаються. Скажи, будь ласка, який шлях був до цього? Дякую за комплімент. Мені дуже приємно. Шлях кожен із нас, мені здається, все одно обирає самостійно.
Я з звичайної сім'ї, з проспекта Петровського. В мене достатньо складне було дитинство. Я ніколи це не скривала, да, і часто про це писала на Фейсбуці. Не для того, щоб люди зрозуміли, що, ну, до речі, не важливо, де ти народився, в якої родині, да, важливо це твоє оточення і твоє бажання змінюватися. І оточення ми теж можемо з часом змінювати постійно. Да? Ось, тому, коли я скінчила школу, перший рік я ще працювала, ходила, а потім я поступила в інститут і теж підробляла в дитячій лікарні санітаркою. Тобто зараз моя донька вчиться в школі, їй 17 років, і нещодавно ми з нею спілкувалися, вона шукає собі роботу, каже, що я пішла у Макдональдс, але мені запропонували там мити столи, прибирати. Їй не дуже хочеться це зробити. Я їй нагадала, що я в 17 років мила унітази без рукавичок, і нічого, як бачиш, корона моя іржою не покрилася, тому, може, потрібно тобі почати і все зі столов в Макдональдсі, бо Макдональдс, як ми дуже гарно знаємо, це кар'єрні сходинки, да, у них. Тому так, потім вчилася, як всі звичайні діти, я не знаю, перша освіта, коли ти не розумієш, навіщо вона тобі потрібна. Ось, яка у тебе перша освіта? О, перша освіта, я механік-конструктор, я скінчила нашу металургійну академію, не зрозуміла, навіщо я туди поступала 18 років, тому зараз всім батькам і всім дітям раджу не приймати швидких рішень, а можливо десь попрацювати, пошукати себе перед тим, як отримати якусь освіту. А потім вже був університет, був учет і аудит, тому що я вже працювала бухгалтером. І третя моя освіта, це вже був Міжнародний інститут менеджменту Київський, це вже MBA освіта, тому що я вже працювала директором виставкової компанії. І дуже важливі ці дві освіти були для мене, тому що я їх вже отримувала в той момент, коли я працювала і могла одразу ті знання, які отримувала, втілити на практиці в своїй роботі. Але все ж таки, до війни, у чому заключалася твоя робота? Це були лекції, це був коучинг. Як виглядала твоя робота, твоя поміч людям, твої семінари? Якщо це стосується бізнесу, то да, вже через декілька місяців ми з моєю командою, да, почали проводити вебінари стосовно здоров'я, стосовно продукції, яка може допомогти людям тримати здоров'я в певної якості. Звичайно, я продовжувала займатися волонтерською діяльністю, виступала на заходах, коли мене запрошували, з мотивуючими. Да? Коучем я не займаюся, просто може бути така людська допомога, якщо хтось до мене звертається, я не коуч, не позиціоную себе ніколи. Тобто все це більш пов'язано було з соціальними проєктами, коли потрібна була якась моя допомога. Ну і бізнес, який ніхто не відміняв, тому що все одно на війні нам потрібно працювати, сплачувати податки, підтримувати людей, які в нашій команді. Тому, як би не було мені складно це робити, я не хотіла це робити, я все одно змушувала себе потрохи-потрохи діяти. Зараз Україна на часі. Про Україну говорить увесь світ. Українські дизайнери в тренді. Це і патріотичні мотиви, це етномотиви. Але ми зараз бачимо такий якийсь шалений розвиток, коли розуміємо, що українці – то надзвичайна нація. Вони створюють унікальні колекції. Ти з цим знайома дуже близько. Як ти побачила, як у твоєму світогляді змінилися українські дизайнери? Мені трошки сумно, що ми звертаємося до національного вбрання в такі часи, коли нас вже війна змусила, да, згадати про наш патріотизм. Мені б хотілося, ну, до речі, в мене давно в моєму гардеробі декілька вишиванок, декілька суконь українських. Я ніколи не вважала це ознакою патріотизму.
Мені здається, що українська жінка це повинна бути як звичайний одяг. Да? Але мені дуже приємно було, що багато жінок звернулись до цього одягу, стали його купляти, задоволенням його вдягати. Я пам'ятаю наші перші події, які ми організовували з Happy Woman, майже всі приходили в вишиванках. І це ну, мені теж дуже приємно. Да, звичайно, це така мода зараз всесвітня на Україну, да, і багато брендів не тільки українських, а й світових звернули увагу до нашого одягу і деякі речі втілюють в своїх колекціях. І це дійсно приємно, але не знаю, все одно мені ну, зараз, мабуть, ще не до моди, не до того, щоб звертати увагу на ці тенденції. Ну, якось вони йдуть повільно поряд мене, я наглядаю за ними, але, чесно кажучи, зараз мені не хочеться особливо в те заглиблюватися. Дай Бог, щоб наші жінки були красиві, доглянути в українському вбранні, я за це тільки за. Ми говоримо зараз про українську моду як частину української культури, бо культура – то насправді надважлива політика. І що до твого сприйняття? Я знаю, що до війни ти не спілкувалася українською мовою. У мене навички розмовляти майже не було. І я дуже складно переходила на українську мову, тому дуже гарно всіх зараз розумію, хто боїться, хто розмовляє з суржиком. Я завжди кажу, що ви не можете перейти на українську мову без суржику, тому що всі навички наші життєві, які ми починаємо втілювати в житті, ми робимо з суржиком. Наприклад, якщо ми починаємо водити машину, то ми ніколи не зможемо її водити як там професійно, поки ми не будемо повзати на неї. Да? Якщо ми станемо на лижі чи коньки, це теж буде спочатку суржик. У мене чоловік одразу вже перейшов на українську в перший же день війни. І в моєму оточенні багато людей, які от усвідомлено перейшли на рідну мову з початку війни. Війна триває, але ми всі віримо, що вона дуже скоро закінчиться. Зараз різдвяні свята. Що б ти побажала нашим глядачам у 2023 році? Бажання у всіх, воно одно зараз, одне, да? Найголовне – це все ж таки миру. Да? Але все одно мені хочеться ще побажати людям, щоб вони аналізували своє минуле, тому що всі проблеми, які зараз ми маємо, із-за того, що ми не усвідомлені, що було у нас в минулому. А жити сьогоденням, то, що зараз кожен із нас повинен робити на своєму місці, працювати, да? Наближати перемогу, допомагати один одному, але мріяти про майбутнє. Тому що мрії – це така от зацепочка, да, як це сказати, для того, щоб ми до чого йшли далі. Дуже гарно розуміла, що це не буде той Новий рік, який був завжди, да, але все одно нам треба бути разом, підтримувати один одного, сказати гарні побажання один одному. І це все такі маленькі-маленькі кроки, які робить для нас сильнішими. Чим більше ми стаємо сильнішими, тим швидше настане наша перемога. Сяють вогні рідного міста, ялинок та тепло наших сердець. Українці, з новорічними святами, миру, кохання, перемоги.